Овен. Обставини сьогодні будуть поза вашого контролю, але якщо ви не пошкодуєте зусиль, то зможете повернути будь-яку ситуацію в свою користь. Ну, якщо щось і не вийде, то, ну що ж, ви з чистою совістю зможете сказати, що все зробили, що могли. Тілець. Прийдешні зміни можуть вас як радувати, так і лякати, але б які почуття вони у вас не викликали, ви відкриті для обговорення. Ймовірно, вам доведеться умовляти домашніх, приєднатися до розмови, але можливий результат того вартий. Близнюки. Сьогодні вам краще не піддаватися спокусі, і це в першу чергу стосується азартних ігор або бажання пограти на чиїхось почуттях. Удача не на вашому боці, але завдяки своїм здібностям ви переживете цей день без особливих втрат. Рак. Цей день, ймовірно, буде дуже насиченим на події. Навколишні сьогодні налаштовані на хвилю спілкування, так що вам не важко буде знайти собі компаньйона по розмовам. Лев. Вам здається, що сьогодні всі навколо займаються тільки порожньою балаканиною. Ніби нічого важливого не відбувається. У будь-якому випадку вам не потрібно озиратись на оточуючих. Краще сконцентруйтеся на своїй роботі. Діва. Дехто відправить вам посилання якимось несподіваним способом, і це принесе в ваш сьогоднішній день море веселощів. Спробуйте налаштуватись на жартівливу хвилю і поекспериментуйте з тим, як ви спілкуєтесь з оточуючими. Терези. Ви думали, що знаєте, що саме станеться, але коли це трапиться, будете дуже здивовані. У цей день краще нічого не робити і переглянути своє ставлення до якоїсь заплутаної проблеми. Скорпіон. День вдалий для придбання комп'ютера або іншої техніки. Сьогодні ви точно знаєте, що шукаєте. До того ж, у вас загострене чуття на вигідні пропозиції. Залишилося тільки умовити близьких. Стрілець. Сьогодні вам може здатися, що гроші ніби випаровуються з гаманця, але ж ви не планували ніяких великих покупок. Ви можете дозволити собі піддатися одному пориву, але от усім іншим спокусам краще протистояти. Козиріг. Нові ідеї вас завжди радують, і сьогодні в них не буде нестачі. Підключіть своїх колег або членів сім'ї, разом ви зможете придумати щось грандіозне. Водолій. Сьогодні вам доведеться ризикнути і відкинути власну обережність. Можливо, на роботі ви вирішите розіграти з себе когось іншого або покажете сім'ї, що з вами теж потрібно рахуватися. У будь-якому випадку навколишні подивляться на вас по-новому. Риби. Хтось із близьких людей хотів би зробити якесь зізнання. І тільки від вас залежить, покажете ви, що готові його слухати. Постарайтеся, щоб ваша поведінка не була вже надто очевидною, але переконайтеся, що ви максимально відкриті для спілкування. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре!